Добрий день! Мене звати Михайлина Скорик. І сьогодні ми поговоримо про те, які міфи на тему ЛГБТ побутують у нашому суспільстві, посилюючи той страх до цієї категорії громадян. Поважна соціологічна інституція «Центр Разумкова» у квітні 2017 року проводила опитування щодо ставлення до різних ідентичностей та груп. Воно показало, що понад дві третини українців не хотіли би жити по сусідству з гомосексуалами. Їх ставлять в один ряд з наркоманами та алкоголіками. При цьому ми з вами знаємо, що якщо гомосексуальна людина не зізнається у своєму потязі, то ні ми з вами, ні науковці не відрізняють її від гетеросексуальної людини. Отже, рівень побутової гомофобії, яка є ірраціональним страхом до чужого та невідомого в українському суспільстві, є досить високим. Це і свідчить про вплив побутових міфів, які, як ми знаємо, через журналістів можуть потрапити в інформаційний простір. Давайте спростуємо деякі з них. Міф перший. Гомосексуальність – це хвороба. Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно виключила гомосексуальність з міжнародного переліку хвороб в 1992 році. І її рішення поширюється на всі країни-члени ООН. Раніше це зробила Американська психіатрична асоціація, спираючись на ґрунтовні дослідження людської сексуальності. Отже, гомосексуальність і бісексуальність – це така ж нормальна орієнтація, як і гетеросексуальність. Це просто менш поширений варіант норми, такий як негативний резус-фактор, роде волосся чи ліворукість. Міф другий. Гомосексуальність можна вилікувати. Спростування цього міфу випливає зі спростування міфу першого. Але представники ЛГБТ часто стикаються з тим, що батьки після камінг-ауту кажуть: «Це у тебе підліткове? Виростеш – пройде». Ті, хто вживає такі фрази, плутає сексуальну орієнтацію з поведінкою. Сексуальна поведінка може бути найрізноманітнішою, бо вона базується на збудженні, а не потязі. Зараз, маючи розвинену сексологію і численні дослідження ЛГБТ, можна з упевненістю сказати – гомосексуальність не є хворобою. Її не можна і не треба лікувати гіпнозом, електричним струмом, таблетками або іншим способом. Міф третій. Гомосексуальністю можна заразити. Цей міф нав'язаний політиками-популістами, які піднімають на стяг пропаганду гомосексуальності задля поділу електорату на свій та чужий і підвищення власного рейтингу. Їм здається, що сам факт розмов про те, що ЛГБТ-люди існують в Україні і що це не хвороба, погано впливає на дітей і руйнує традиційні сім'ї. При цьому таких політиків не хвилюють почуття дитини, яка починає відкривати в собі сексуальність і під тиском пропаганди думає, що з нею щось не так. Спростовують міф наукові дослідження про природу людини, які тривають понад 100 років. Вони свідчать, що гомосексуальністю не можна заразити. Міф четвертий. Геї винні в поширенні епідемії ВІЛ-СНІДу. Цей міф виник внаслідок цільових кампаній в гей-середовищі, оскільки перший зареєстрований пацієнт у США був геєм. Це сталося у 80-х роках, і тривалий час геї справді були у групі ризику. Але за останні 10 років ситуація змінилася кардинально. Статистика по поширенню ВІЛ-СНІДу у 2015 році свідчить, у 57% випадків вірус передавався статевим шляхом в гетеросексуальних парах, у 22% заражалися через кров, у 19% хвороба передавалася від матері дитині, і лише в 2% це сталося статевим шляхом у гомосексуальних парах. Міф номер 5. Гомосексуали схильні до педофілії і зваблюють дітей. Це твердження ґрунтується на однобокій інтерпретації фактів і його спростовує американська статистика. Дослідники з'ясували, що більшість педофілів, 94%, є чоловіками. Значна кількість їхніх жертв, від 15 до 30%, були хлопчиками. Але більшість жертв – дівчатка. При цьому більшість педофілів, які здійснювали напади на хлопчиків, вважали себе гетеросексуалами і перебували у гетеросексуальних відносинах. Педофілія – це збочення, і вона не має нічого спільного зі стосунками, які базуються на добровільній згоді дорослих людей. Міф шостий. Гомосексуали не розмножуються.
Це не відповідає дійсності. Насправді, більшість гомосексуальних людей хочуть і можуть мати родину та дітей. Дехто створює фіктивні сім'ї, щоб народити нащадків. Дехто вдається до екозапліднення та сурогатного материнства. Отже, гомосексуали не є загрозою сім'ї. Наприклад, український співак і шоумен Костя Гнатенко, відомий як перший український публічний гей, який зробив камінг-аут у 1997 році, представляв на сцені подругу Олену, з якою хотів завести дітей. А телеведучий Анатолій Ярема, який публічно зізнався, що він гей у 2007 році, на той час уже мав дочку та сина, а нині бавить онуків. Міф номер 7. Діти гомосексуальних батьків виростуть гомосексуальними. Жартома цей міф спростовують тим, що всі геї та лесбійки виросли в гетеросексуальних сім'ях. Або фразою про те, що всі ми виховані в одностатевій сім'ї – мамою та бабусею. Новітні дослідження Американської академії дитячої та підліткової психіатрії у 2013 році показали, що діти геїв та лесбійок, цитую, «не відрізняються від дітей гетеросексуальних батьків у своєму емоційному розвитку». Щодо сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності дітей у гомосексуальних сім'ях, то їх розподіл такий же, як у гетеросексуальних. Міф номер 8. Демонстрація гомосексуального способу життя збільшує кількість ЛГБТ. Цей міф, по суті, є продовженням дискусії про те, чи можна цілуватися, обніматися чи ходити за ручки у парку або в громадському транспорті. Ми виходимо з сучасної концепції про те, що всі різні, але рівні, тому мають однакові права. Якщо гетеросексуальні пари цілуються на лавочках, чому це забороняється робити гомосексуальним? Що стосується кількості гомосексуалів, чоловіків і жінок в суспільстві, то їх відсоток стабільний – 7-10%. Він не залежить від ступеню розвитку, добробуту самого суспільства або рівня релігійності, віку статевого дозрівання чи історичного періоду. Міф номер 9. Бісексуальні люди сплять з усіма, тому що розбещені або нерозбірливі. Це неправда. Бісексуали відчувають потяг до іншої людини, а не її статі чи гендеру. Як відомо, науковці вважають це окремим видом сексуальної орієнтації, відмінної від гомо- та гетеросексуальної. Тут питання не сексу, а романтичної прихильності. Некоректно говорити про нерозбірливість, якщо це частина природи таких людей. І це нормально. Міф номер 10. Гомосексуальність впливає на смаки в одязі, музиці та інші вподобання. На ресурсі Кора є чудове запитання від батька сина-підлітка. Мій 15-річний син занадто уважний і чутливий. Здається, він занадто чутливий для хлопчика. Чи він гей? Чутливість і любов до пісень Барбари Стрейзенд, яку приписують геям, так само як короткі стрижки, любов до футболу та оверсайз одягу, яку приписують лесбійкам – це все стереотипи. Сексуальні вподобання не визначають культурні, так само як і одяг людини та її стиль не свідчить про сексуальну орієнтацію. Коли геї, лесбійки і бісексуали працюють лікарями, охоронцями чи машиністами, ви не знаєте про їхню орієнтацію, якщо вони не виділяються одягом чи поведінкою. За замовчуванням, ми всіх буденних людей звикли вважати гетеросексуальними, хоча насправді це не так. Тож, якщо ви вважаєте, що хтось з ваших знайомих чи рідних гомосексуалка, не вдавайте з себе детектива, а просто запитайте. Особливо, якщо це ваша дитина. От і все на сьогодні. Далі на вас чекає тест на уважність та список рекомендованої літератури. А я, Михайлина Скорик, прощаюся. До наступної підсумкової лекції.